належить тваринам. Хутро належить тваринам. Хутро належить тваринам. Знімай хутро назавжди. Знімай хутро назавжди. Знімай хутро назавжди. Сьогодні ми долучилися до акції, яку організував Олександр Тодорчук від організації UA Animals, це всеукраїнське об'єднання зоозахисних громадських організацій, людей, які небайдужі до питання захисту тварин. Чому ми долучилися? Тому що ми так само підтримуємо ідею того, що хутряні ферми – то не є норма. Ми проти того, щоб в нашій країні були хутряні ферми, тому що вбивство задля своєї якоїсь вигоди – це ненормально. Ми за те, щоб сьогодні кожна людина почала хоча б думати та замислюватися з приводу того, що вбивство задля свого бажання не може бути нормою. Ми сьогодні пікетуємо з приводу того, що ми підтримуємо законопроект 10019, який саме і забороняє хутряні ферми в нашій країні, а так само він підтримує зупинку виробництва хутра взагалі у цілому. Я відмовилась від хутра, в мене були шуби, мене чоловік бавив, да, дарував, але в мене вони залишились, але я їх вже 2 роки не ношу, я проти цього. Вся сім'я мене підтримує, і син, і чоловік, і мати, ми всі відмовились від хутряних виробів. Для мене, як для викладача, в першу чергу важливо підтримати моїх студентів. Підтримати їх ідею про те, що вони проти виробництва виробів з хутра. Підтримати ідею захисту тварин. Це перша причина. А друга причина – я представник школи Access, де також підтримують гуманне ставлення до тварин. І ми вирішили підтримати цю ідею і приєдналися до акції. І я підтримую їх та хочу завжди бути поруч, коли студенти протестують проти будь-чого.